У Сурсько-Литовському капітально ремонтують школу, оновлюють найстаріший корпус, якому виповнилося більше 100 років. Там приведуть до ладу кабінети, зроблять медіатеку та ресурсну кімнату. Нині у розпалі внутрішні роботи. Сурсько-Литовська школа відсвяткувала столітній ювілей. Та за більш ніж вікову історію не було жодного капремонту. Після завершення робіт школярі будуть відвідувати свою стару школу після капітального ремонту, в якій вже будуть яскраві класи, предметні кабінети та активні зони відпочинку. По-перше, не було каналізації, не було підводу води в цьому корпусі. По-друге, корпус дуже старий і відповідна стеля була в жахливому стані. І як не ремонтували ми її своїми силами, але дуже часто були такі випадки, що обвалювалась стеля. Тому він потребував капітального ремонту, цей корпус. Роботи проводять із дотриманням усіх технологічних вимог. У школі замінять усі комунікації і перетворять її на сучасний освітній простір. Зараз проводяться фасадні роботи, підшивка кровлі, водосточка. Також дуже плотно ведуться роботи по внутрішній відділці приміщення, включаючи електриків, сантехніків, ділочників. Тобто зашиваємо стіни гіпсокартоном, маляра вже приступили до роботи, пліточники. Підрядники приведуть до ладу усі приміщення будівлі. Окрім навчальних класів, облаштують медіатеку та ресурсну кімнату. Для дітей з інвалідністю зроблять окремий санвузол. Відремонтують і перехід, який з'єднує старий корпус з новим. Хочеться, щоб були класи були більш світлі і більше техніки, так як хоч і техніки вистачає, але так як в нашому класі дуже багато людей, доволі не вистачає комп'ютерів. В школі є діти з особливими освітніми потребами, і коли буде побудована нова школа, там є ресурсна кімната і набагато більше можливостей для таких дітей є. Є діти, які навчаються за індивідуальним планом, тобто мають якісь вади за здоров'ям. І ми дуже сподіваємося, що школа буде скоро побудована і кількість наших дітей буде набагато більше. Будуть працювати гуртки в школі, відповідно, секції будуть працювати. У Сурсько-Литовській школі навчається більше 300 дітей. Капітальний ремонт ведеться за програмою президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Маргарита Сопільняк, Маргарита Кузьменко, Ігор Гаценко. Новини Д1.